Люди протестують. Чиновники дозволили завозити на Дніпропетровщину львівське сміття. У найближчих населених пунктах до Дніпровського сміттєвого полігону мешканцям нічим дихати від сморіду, адже звалище збільшилося чи не удвічі. Опозиційні депутати наполягають на припиненні такої практики вирішення проблем Львівщини за рахунок додаткових для Дніпропетровщини. Имея проблему с вывозом мусора 30%, то есть на сегодня без дополнительного мусора каждый третий пакет сгнивает возле наших домов, они приняли еще в нашем экологически нагруженном районе решение привозить по 500 тонн мусора под наши дома. Чтобы вы понимали, удаленность этого полигона 500 метров от ближайшего дома. И на него каждый день завозят 500 тонн мусора. В Дніпровській міській раді підтверджують наявність проблем із побутовими відходами та домовленість зі львівськими колегами. У нас є проблема з твердими бытовими відходами в місті. Тобто ми з наступного року починаємо серйозну роботу в цьому направлении по його сортировці, по його реалізації, по його переробці. Тобто я думаю, що нагрузка на всі наші полігони, починає з наступного року, уменьшиться, ну, як мінімум вдвоє. З июля по август месяц был заключен договор между львовскими перевозчиками на вывоз твердых бытовых отходов, которые пришлось вывести не только в город Днепр, но и в остальные регионы Украины. У нас был заключен договор общим объемом 9 тысяч тонн. Завдяки такому резонансу та вимогам депутатів у мерії Дніпра були змушені піти на поступки. Утилізація відходів – актуальна проблема для багатьох міст. У Кривому Розі позиція мерії незмінна. Сміттєзвалища на території міста мають використовуватися виключно для місцевих потреб.